Друзі, привіт! Сьогодні 30 червня 2018 року, і ми знаходимось на прекрасному весіллі. Поки ми чекаємо наречених, візьмемо інтерв'ю у наших дорогих гостей. Привіт! Перше запитання. Що ми сьогодні тут робимо? На весіллі у Лесиків. На свадьбі крьосного любимого. Бо весілля? Весілля. Свадьба у моєї лучшої подруги. На весіллі мого друга Льоши і моєї подружки Лєри. Коли ви познайомились з нашими нареченими? Сьогодні. А, сьогодні. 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 Сьогодні зранку. Серйозно? Утром. Да. Сьогодні зранку. Сьогодні зранку. Вчора. Сьогодні? Сьогодні, після обіду. Які емоції ви переживали, коли молодята запросила саме вас на весілля? Абсолютно ніяке. Нічого. Ну, бідно, звісно. Ну, що ж ти зробиш? Ніяких. Мені абсолютно рівно. Огорчився. Безразлично. Що ви подаруєте нашим чарівнім молодятам? Носки. Іграшку м'яку зшила сама. Нічого. Носки. 20 гривень. Носки. Чорні? Да. Футболку. Дезодоранти. Як ви можете описати нашого красунчика, нареченого? Гарний, але старий. І алкоголік. Зелений. Товстий, з вухами і зелений. Він мені нагадує містера Бернза з Сімпсонів. Зелений. Лисий, носатий. Він тобі подобається? Ну, як людина. Я б йому копака в жопу під допу дав. Хто сьогодні подарить найменшу кількість грошей на весіллі нашим молодятам? Бухасик. Бухасик, да. Михайловські, на них ще кажуть по секрету бухасики. Я думаю, що я. Можливо, я. А дружка? Ти можеш це зробити, да? Так. Як молодята збираються назвати свого первінця? Хосе Хуліо Родрігес Куенес Баранч. Мурати, Махмеди. Дюке Роза. Хуан Педро Кончіта. Хуан. Еглісіус. Фабріціо Бланко Гонзалес. Куди молодята збираються поїхати на медовий місяць відпочивати? Гоголів. І ще Ташань. Село Бришки. Під яку пісню наречені будуть танцювати свій перший весільний танець? Мамо, я закохався. Ту-ру-ту-ту-ту. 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 Мамо, я закохався. Ту-ру-ту-ту. Що молодята зроблять в кінці весілля? Як вони будуть себе поводити? Радість. Пригнічення. Стидоба. Полегшення. Щастя. Міні-оргазм. Брак грошей. Скажіть, будь ласка, цікаве, а головне, оригінальне та нове привітання для наших молодят. Щастя, здоров'я. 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 Щастя, здоров'я бажаємо нашим нареченим. І на рахунок три кричимо їм гірко. Раз, два, три. Гірко, гірко, гірко.